Мої вітання телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Сьогодні у цій студії ми говоримо про Хмельницький аеропорт. З 2012 року була зроблена не одна спроба для того, щоб запустити реконструкцію литовища. Але, однак, всі вони не дали позитивного результату. На останній сесії, 22 грудня, депутати затвердили нову програму відновлення та розвитку Хмельницького аеропорту. Чим ця програма відрізняється від інших? І взагалі, чи є в нашого аеропорту шанс? Хто і як має робити перші основні кроки? Саме про це ми говоримо у цій студії. В нашій студії сьогодні Валерій Сорока, директор комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький». Доброго дня. Доброго дня. Рада вас вітати сьогодні тут. На початок я хочу, щоб ми всі подивились сюжет. Наші колеги з інформаційної служби покажуть про те, що попри відсутність устаткування штату і навіть електрики, наш аеропорт все ж таки прийняв два повітряних судна. Отож, як це було, давайте подивимося у сюжеті і повернемося у студію для обговорення. Уперше за 10 років комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький» за рахунок обласного бюджету розрахувалося з боргами. Це більше 6 мільйонів гривень – фіскальникам, комунальникам, пенсійникам та власним працівникам. А 26 січня Хмельницьке литовище вперше від 2012 року прийняло два повітряних судна з Києва. Ми сьогодні могли забезпечити відповідну посадку, прийом і відправку двох повітряних суден наших високопосадовців, які відвідували нашу Хмельницьку область. Про повноцінну ж роботу Хмельницького аеропорту говорити зарано, констатує директор комунального підприємства Валерій Сорока. За його словами, насамперед литовище потребує відновлення електропостачання та функціонування пожежної служби. А згодом, за словами директора, варто займатися пошуком джерел фінансування для реконструкції. Це може бути державне партнерство, концесія, кредитні кошти та спільні гроші тергромад, які за статутом підприємства мають долучатися до фінансування об'єкту. КП «Аеропорт Хмельницький» є власністю не лише Хмельницької обласної ради, а це є власністю і сіл, і селищ, і територіальних громад. Тому ми будемо шукати механізми співпраці, і ми закликаємо не лише тільки бюджетні установи, а й інші суб'єкти господарювання, які зацікавлені відновленню аеропорту, до нашої спільної співпраці. Про готовність забрати аеропорт з обласної комунальної власності у комунальну власність міста Хмельницького посадовці міськради заявили у травні 2017 року. При цьому воліли чітко визначити, хто саме розпоряджатиметься цілісним майновим комплексом, каже заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. Будемо входити в тому числі фінансово у випадку, якщо будемо знати, що цей аеропорт є міської комунальної власності. В іншому випадку, тобто ми не розуміємо цих спільних власностей, коли, наприклад, управляє аеропорт. Портом обласна рада, а фінансує його міська. Хто саме може стати інвестором, мають визначити депутати обласної ради. А от коли це відбудеться, Валерій Сорока визначити не береться. Каже, у березні почнуть розчищати литовище від чагарників. Хмельницькому аеропорту більше 30 років. У 90-х він виконував функцію міжнародного. Від 2008-го на литовищі регулярні рейси не здійснюються. То і як рятуватиме Хмельницький аеропорт. Про це говоримо сьогодні. Працюємо для вас у прямому ефірі, тому долучайтесь до нашої розмови. Номера телефонів в студії бачите на своїх екранах. Також ми доступні у соцмережі Facebook. Ставте свої питання у коментарях під трансляцією і отримайте відповіді у прямому ефірі. А ми продовжуємо. Пане Валерій, все ж таки маємо результат. Два повітряних судна, гелікоптера мали посадку в нашому аеропорті. Скажіть, будь ласка, це знаково? Це взагалі, ну, який показник? Суттєвий чи ні? На вашу думку. Ви знаєте, як для мене, як для керівника комунального підприємства, це був дуже відповідальний день, це була відповідальна подія, тому що в житті вперше відчув, як нести відповідальність щодо надання послуг з обслуговування повітряних суден, от, які сьогодні прилетіли до нашого міста Хмельницький. Тому, завдякуючи нашим структурним підрозділам міста Хмельницького, це управління надзвичайних ситуацій, це і нашій національній поліції Хмельницької області, і нашим прикордонникам, ми змогли створити такі умови. І ви розумієте, інколи брала така гордість, що все-таки
майданчики для прийняття цих повітряних суден, вони не були знайдені в інших райцентрах, вони не були знайдені в інших місцях, хоча такі можливості теж розглядались. Але все-таки керівництво було прийнято рішення, от, і дані повітряні суди були прийняті в аеропорту Хмельницький. На мою думку, що це є як і початком року, це є як і перспективою відновлення. І я думаю, що такий гарний візит, от, і такі гарні події на початку року є передумовою для того, що доклавши спільних зусиль, доклавши спільні результати праці, я думаю, що я переконаний, що аеропорт Хмельницький має право на життя в нашому обласному центрі. Що я просто хочу, щоб для глядачів наших стало зрозуміло, що таке Хмельницький аеропорт сьогодні? Дякую за таке цікаве запитання, тому що, можливо, скажу з тої сторони, в якому є стані аеропорт Хмельницький. На превеликий жаль, сьогодні ситуація, яка є на території аеропорту, це є територія, яка становить 134 гектара землі. Сьогодні, на превеликий жаль, приміщення потребують капітального ремонту. Тому що за 8-10 років сьогодні приміщення прийшли до аварійного стану. Сьогодні в аеропорту відсутня вода, сьогодні відсутнє опалення, сьогодні відсутнє освітлення, яке сьогодні є одним із першочергових завдань, яке ми сьогодні працюємо на протязі січня. І я думаю, що в лютому місяці ми прикладемо всіх зусиль, щоб відновити електропостачання нашого підприємства. Сьогодні аеропорт Хмельницький – це є ті технічні засоби, які сьогодні прийшли в неробочий стан. І сьогодні вони потребують багато зусиль. А скільки людей працює зараз? Ну, відповідно до діючого штатного розкладу, сьогодні в аеропорту працює 4 охранника, керівник і бухгалтер. Це весь штат, який сьогодні є в комунальному підприємстві, але який прикладає чимало зусиль, щоб створити умови для того, щоб підприємство почало заробляти самостійно гроші, а не постійно бути на дотації обласного бюджету, от, і створювати робочі місця, забезпечувати людей заробітною платою і розпочати роботу по його відновлення і розвитку. Перший крок, такий основний тягар, який був в нашого аеропорту, це борги. Так. Вони із року в рік зростали, переходили. На сьогодні розрахувалися зі всіма боргами чи ще щось лишилось? Ви знаєте, приємно відмітити те, і що, як на початку сюжету було сказано, сьогодні, в 2016 році, депутатами обласної ради була прийнята програма фінансової підтримки аеропорту Хмельницького. Всі кошти, які передбачалися програмою, ця програма була за підтримки депутатів і продовжена в 2017 році. Сьогодні наші депутати Хмельницької обласної ради, і це є підтвердженням того, що вони хочуть, щоб на території Хмельниччини був такий прекрасний об'єкт інфраструктури, як аеропорт. Вони підтримали пропозиції і були виділені кошти, а це мало небагато, за 2 роки майже 6 мільйонів гривень. І сьогодні підприємством проведені заходи і погашені всі боргові зобов'язання підприємства. Сьогодні я хочу констатувати той факт, що сьогодні підприємство вже має в січні місяці рахунок банку, який сьогодні дає можливість проводити фінансову господарську діяльність, який дає можливість отримувати кошти від наданих послуг аеропорту і не боятися, що сьогодні кошти підуть на погашення тої чи іншої заборгованості. На превеликий жаль, всі кошти, які виділялися по цій програмі, вони були спрямовані на погашення даної заборгованості. Але все-таки хотів би відмітити, що завдякуючи фаховому підходу не лише працівників аеропорту, але й фахової підтримки і обласної ради, і департаменту економіки облдержадміністрації, нам вдалося по програмі зекономити 305 тисяч, які повернуті назад до обласного бюджету.
Пане Валерій, у цьому році вже виділялись кошти? Адже за тою програмою, яку ухвалили для підтримки аеропорту до 2022 року, бюджет має бути обсягом 774 мільйони гривень. Сума чимала. Цього року які кошти для розвитку аеропорту будуть надані, чи, можливо, вони вже перераховані? Гроші не перераховані, тому що формування і процедуру бюджету сьогодні складається так, що депутати в подальшому будуть приймати рішення щодо виділення чи не виділення коштів на розвиток програми аеропорту Хмельницький. Але хто сьогодні звертав увагу, то в заходах програми, які передбачені до відповідно прийнятих рішення, передбачені різні джерела фінансування. Не лише тільки кошти обласного бюджету, а там передбачені і кошти з інших джерел. Тому, але обласною програмою сьогодні передбачено в 2018 року 3,2 мільйона гривень для відновлення. Я хочу наголосити на тому, що це вперше за останні роки, де передбачаються кошти на відновлення інфраструктури аеропорту. Не на погашення боргів, а на відновлення. Тому я переконаний і хочу бути впевнений в тому, що все-таки депутати, коли прийнявши рішення по відновленню аеропорту, вони на цьому не зупиняться, а вони будуть приймати рішення, і результатом цього є прийнята програма, і кошти будуть закладені і виділені. Але з тих коштів, які планують виділити, все ж таки, яка частка з бюджету у відсотковому співвідношенні, скільки це від потреб, які... Ви розумієте, так як ви зазначили, програма сьогодні, ми передбачаємо першочергові заходи, які дадуть можливість відновити статус аеропорту, який був до 2012 року. От до моменту припинення сертифікату. Пане Валерій, давайте тоді так. Давайте говорити по суті. Зараз ми маємо місце, де немає ні електрики, немає апаратури. Давайте покроково, що ми маємо робити далі? Значить, як це все ви маєте ладнати? Перше, що ми сьогодні маємо робити, це відновити електропостачання підприємства. Друге, ми маємо провести очистку території, яка сьогодні за 8 років, хто був на території аеропорту, бачили, в якому аеропорт знаходиться, територія аеропорту в стані. Третє, ми сьогодні повинні почати працювати над проведенням ремонту злітно-посадкової смуги. І четверте, ми повинні розпочати роботу по підготовці служб аеродрому до сертифікації. Вже є якісь, ну, як правильно сказати, вже якісь кроки робляться для того, щоб от електрика була там завтра, післязавтра? Адже поки її немає, робота, в принципі, стоїть. Так, да, з цього приводу ми ще роботи розпочали в листопаді 2017 року. На превеликий жаль, склалася така ситуація, що КП «Аеропорт Хмельницький», він не є власником всього енергетичної системи, яка розташована на території аеропорту. Власниками цього являється сьогодні державне підприємство «Украерорух». Хмельницька обласна рада звернулася до керівництва «Украерорух» щодо надання енергетичної системи в оренду підприємству для того, щоб ми могли відновити електропостачання. Але паралельно ми будемо працювати над тим, тому що позиція «Украерорух», вони сьогодні готові безкоштовно передати нам все майно, яке є на території аеропорту, нашому комунальному підприємству. Але відповідно до законодавства ця процедура непроста, вона потребує певного часу. Тому ми йдемо таким кроком, що ми хочемо взяти в оренду то, що нам дасть можливість відновити і розпочати процедуру передачі цього майна. Тому оце є такі кроки, над якими ми сьогодні працюємо, і вони є першочерговими. Скільки власників ще є в нашого аеропорту? Сьогодні, з моменту, коли аеропорт відповідно до розпорядчих документів органів виконавчої влади розділиться, на території аеропорту сьогодні є державне підприємство «Украерорух», який має свої сьогодні приміщення, яке має сьогодні майно, має свої обладнання і земельні ділянки. Є наше комунальне підприємство КП «Аеропорт Хмельницький», і є власники сьогодні підприємство «Поділля Авіа», яке сьогодні знаходиться в стадії банкрутства і проходить цю відповідну процедуру. Тому власниками всього майна –
яке знаходиться на території аеропорту, є 4 підприємства. І є, відповідно, держава, яка є власником злітно-посадкової смуги, яка, відповідно до документа, надала його в користування КП аеропорту Хмельницький. Маючи таку ситуацію, тепер давайте повернемося все ж таки до джерел фінансування. Оскільки ви вже зазначали, що по програмі це має бути не одне джерело, як будуть все ж таки залучатись кошти, якщо ми маємо аеропорт, який розділений на 4 власника, так, що передбачає стратегія, як виходити з цієї ситуації і де ми будемо, хто буде... Кого будемо залучати для того, щоб все ж таки віднайти гроші для повноцінної роботи аеропорту? Не, ви знаєте, джерела фінансування сьогодні до початку, до розроблення програми, їх було визначено 7. От, сьогодні аеропорт Хмельницький буде приймати участь в відбору різноманітних проєктів. От, наприклад, я наведу такий приклад. Сьогодні діють державні програми з енергозбереження. Є і наша обласна програма енергозбереження. А сьогодні адмінкорпус, і от я казав, коли в аеропорту немає тепла, сьогодні ми хочемо розробити 2 проекти. Це по термомодернізації адмінздання і сьогодні встановлення модульної котельні. І ми будемо розглядати, в яких державних, обласних, регіональних проектах ми можемо прийняти участь, які би давали би можливість сьогодні залучити як і спонсорські кошти європейських донорів, так і кошти державних бюджетів, так і можливість кошти від регіональних програм. Тому я думаю, що це один із напрямів. Інший напрямок, який ми вже нам вдалося зробити, але я переконаний, що це буде тематика нашої слідуючої зустрічі, тому що сьогодні багато наших мешканців міста Хмельницького, Хмельницької області, коли нам вдалося погасити боргові зобов'язання підприємства, звертаються до нас про надання допомоги. Не тільки фінансової, технічної, розумової, інформаційної. І от виникла така ідея створення громадської організації як фонд розвитку аеропорту. От, зібралися громадські організації, які ініціювали створення цього фонду. Цей і спецфонд вже створено. Він, він фонд розвитку аеропорту. І от, йдучи до вашої на передачу, мене вже засновники проінформували, що фонд вже пройшов юридичну реєстрацію, і сьогодні такий фонд буде діяти на території нашої Хмельницької області. І от я переконаний, що небайдужі мешканці, небайдужі підприємства, організації, вони залучаться до моменту от і створення можливості залучення інших джерел. От тому ми іншими джерелами і передбачали можливість залучення тих фінансових ресурсів, які дадуть нам можливість стартувати розвитку аеропорту. Але я, розумієте, хотів би спілкуватися. Прогноз – це справа хороша, цікава, але я хотів би, щоб ми, отак як ми говорили, і ви підкреслювали те, що ми говорили, що ми вже зробили. От, і ми вже про ці речі говоримо, і я думаю, що аеропорт Хмельницький повинен стати не політичною складовою нашої Хмельницької області, а це має бути іменно той об'єкт, інфраструктурний об'єкт, який об'єднає всю нашу територіальну громаду. Я з вашого дозволу наведу приклад. От мене багато хмельничан задають, і керівники інших структурних підрозділів, а чи потрібний нам аеропорт Хмельницький? І от коли ми аналізували ситуацію, я хочу навести такі цифри. Аналізуючи статистику за період з 94 по 2000 рік, послугами нашого Хмельницького аеропорту скористалися 80 тисяч мешканців. Тобто 80 тисяч – це прилетіло і улетіло, і вилетіло наших пасажирів. 80 тисяч чим скористалися? Послугами, авіапослугами. Авіапослугами. Це за період з 94 по 2000 рік. Тобто в середньому в цей рік виходило 5300 пасажирів скористалися послугами нашого Хмельницького аеропорту. За даними туроператорів і турагентств, які працюють на нашій Хмельниччині, лише в 2016 році авіапослугами хмельничан скористалося 14,5 тисяч, які відвідали країну Турцію, Єгипет, Грецію і Болгарію.
Аналіз 2017 року показує, що такий пасажиропоток збільшився на 22%. Тобто є реальні цифри, які підтверджують тому, що наші хмельничани хочуть користуватися авіапослугами. І наша сьогодні задача, об'єднавшись, створити такий об'єкт, який стане зразком для, не лише для економіки нашої Хмельницької області, а для залучення інвестицій. Так, але все ж таки ті цифри, які ви тільки що навели, вони не гарантують того, що потенціал все ж таки буде великий в Хмельницького аеропорту. Чи проводили ви якісь інші дослідження, чи підраховували хоча б мінімальний обіг, які маршрути мають бути, як буде забезпечуватись і якими повітряними суднами саме цей пасажиропотік? Я з даного вашого запитання хочу проінформувати, що в вересні місяці спільно з Департаментом економіки обласної державної адміністрації було опитано не лише в місті Хмельницькому, а й по всій Хмельницькій області 1345 респондентів, які приймали участь різної вікової категорії, і які сьогодні в ці всі анкети проведені відповідний аналіз, і який стверджує те, що 85% сьогодні хмельничан готові скористатися послугами авіасполучення. І хмельничани вносили пропозиції, якими рейсами вони хотіли би користуватися. І от, аналізуючи з того, я думаю, що будуть розроблені проекти, будуть проведені розрахунки, тому що, розумієте, завжди хочуть почути конкретну цифру. За кожною конкретною цифрою стоїть проектно-кошторисна документація. Для того, щоб розробити проектно-кошторисну документацію, необхідно затрати. І затрати немалі. Тому ми будемо шукати ресурсів, щоб ми могли би робити проектні кошторисні документації того чи іншого інфраструктурного об'єкта на території аеропорту. І коли буде конкретно визначена цифра інститутом чи фахівцями, тоді ми можемо конкретно про нього говорити. З пасажиропотоку я можу лише навести один приклад для порівняння. Сьогодні в середньому в країнах Європи авіапослугами користується в середньому 13-15% мешканців тої чи іншої країни. Нас сьогодні на території Хмельницької області проживає 1 300 000, я можу помилятися, плюс-мінус, 1 300 000 мешканців. Якщо навіть взяти не 12-15, а взяти 10%, скільки послугами, значить, може аеропорт повинен надати? Це майже 130 тисяч перспектива нашого аеропорту. Ми не говоримо за 130 тисяч, ми говоримо за 100. Але це перспектива через 5 років, через 6 років. Але стартовим майданчиком має стати от та цифра, яку ми сьогодні прорахували спільно з туроператорами. Тобто, якщо за період 94-го і 2000-го року в рік літало 5300 пасажирів, то в 16-му році це вже було 14,5, а в 17-му це вже 17 тисяч. І от є той стартовий майданчик, який дає нам можливість говорити про те, що аеропорт має право на життя. Я не говорю про вантажні перевезення, я не готовлю по інші, тому що давайте відновимо світло. Давайте ми зробимо той порядок на аеропорту, щоб аеропорт дійсно відповідав тому статусу, який є, тому що звучить красиво. І наші люди багато асоціюють наш аеропорт з аеропортами Бориспіль, з аеропортами Жуляни, з аеропортом Львовом, звідки вони користуються послугами. На превеликий жаль, воно ще в нас, нам треба дуже багато працювати і працювати всім. І дякуючи вашій програмі, ми зараз в лютому місяці розпочнемо серію суботників. Да, можливо, це і стара назва, але це те, що дасть нам можливість об'єднати і починати спільно працювати на території. То ми там можемо говорити про те, що кожний подолянин зможе свою лепту внести. Залучитися. І тому створення громадської організації Фонду розвитку аеропорту, це не тільки повинні бути фінансові надходження, але ви можете долучитися своїми вмінням, своїм досвідом, своїм відновленням аеропорту. Роботи вистачить всім. Пане Валерій, я би ще хотіла, щоб ми поговорили з
того приводу ми бачили у сюжеті, і взагалі знаємо, що точаться розмови про те, що доцільність передачі комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» на баланс міста. Чому взагалі ця ідея виникла, і чи бачите ви у цьому доцільність, хочу почути. Розумієте, як сказав заступник міського голови, от сьогодні пряме фінансування міського бюджету буде їм давати можливість напряму фінансувати ті заходи по відновленню роботи, які необхідно зробити першочергово. Але я переконаний в іншому, що сьогодні ми маємо знайти, от коли наші мешканці користуються авіапослугами, і чи вони летять з аеропорту Бориспіль, чи з аеропорту Жуляни, наших мешканців, пасажирів не цікавить, яка форма власності. Хоча аеропорт Бориспіль є державною формою власності, аеропорт Жуляни є приватною формою власності. Аеропорт повинен створити, перше, це безпеку, друге, це якість послуг. Якщо я вас правильно зрозуміла, ви будете шукати компроміс? Так, ми повинні знайти, і я знаю, що ми повинні знайти той знаменник, який нас об'єднає в створенні цього інфраструктурного об'єкту, нашого аеропорту. І на це налаштовані, я знаю, багато і депутатів міської ради, і на це налаштований і міський голова, на це налаштовані депутати і обласної ради, і налаштований голова обласної ради. Знаєте, за цей час обіцянок по відновленню аеропорту було дуже багато і від депутатів, і від народних, і від місцевих, і від голів. Але хотілося б, щоб ми побачили у цьому році результат. Хочу від вас почути, який максимум ми можемо очікувати цього року? Максимум, ви розумієте, прогноз річ непроста, але ми хочемо відновити статус аеропорту, який був станом на 12-й рік. Тобто ми зможемо, ми вже можемо обслуговувати повітряні суди, гелікоптери. Сьогодні в нас вертольоти мають багато і приватних структур. Друге, ми сьогодні хочемо відновити статус, який буде давати можливість нам обслуговувати малі повітряні судна. От і паралельно ми сьогодні повинні знайти ті можливості, які будуть давати аеропорту заробляти гроші. Я хочу для порівняння навести лише цифру. Для мінімальної сертифікації аеропорту необхідно приблизно 35-37 працівників. Якщо взяти хоча б, уявляємо, мінімальну заробітну 5 тисяч, що я надіюся, що можливо знайду, але 5 тисяч, 35 штатних працівників і 5 тисяч заробітна плата – це 170-180 тисяч в місяць. Взяти відсотки нарахування податків – це 210 тисяч. Помножити на 12 місяців – нам 3 мільйона. Треба в місяць заробітної плати, щоб отримувати 35 чоловік. І от ми повинні думати, щоб завтра не получалися та й підґрунтя, які створилися в 2008 році, щоб були штатні працівники, рейсів здійснювало мало і не давало можливість заробляти людям на заробітну плату. І звідси пішов комок нарахування боргів. Ми не маємо робити помилки попередньої ситуації, але ми повинні думати, де ми ще можемо паралельно заробляти, якими методом. На цим будемо працювати. Головна ідея цього року для того, щоб врятувати наш аеропорт, скажімо так, це все ж таки знайти джерела фінансування, правильно? Ми не тільки в цьому році, а й в подальшому ми повинні фінансувати. Я вам хочу сказати одне, що... Дуже коротко. Дуже коротко, що сьогодні, от коли ми погасили борги нашого підприємства, і ми вийшли з боргової заборгованості, завдячуючи обласній програмі позиції депутатів обласної ради, є багато дзвінків і пропозицій шляху, як від концесіонерів, як сьогодні від орендарів, так і від приватних структур. Але я хочу сказати єдине, моя така позиція, що ми сьогодні повинні прикрасти зусиль і зберегти аеропорт як об'єктом спільної територіальної власності всієї нашої хмельницької громади. Дякую, пане Валерій. Дякую за те, що сьогодні знайшли час для того, щоб поговорити у цій студії. Нашим телеглядачам я дякую за увагу. Тема не завершена. Ми будемо тримати руку на пульсі про те, як буде розвиватись комунальне підприємство «Аеропорт» цього року. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Зустрінемося у цій студії завтра о 19:20 у проєкті «Тема дня».